Найближчим часом вулиці міста стануть чистіше. Комунальне підприємство ДЕО вже розпочало роботи з прибирання сміття та піску з доріг після танення снігу. Ну, ми почали зараз тільки героїв Чорнобиля, осівою убрали, і от зараз закінчимо вулицю Курчатова. Затем по школьному проїзду вийдемо на Дружбу народу і будемо вбирати там. А вже, коли нам оказувати буде допомога, будемо займатися окружною дорогою і всіми остальними дорогами – Добринінськими, Чернігівськими кварталами. А от ви згадали про Чернігівський квартал. В тому році пісок там лежав аж до літа. В цьому році як? В тому році я, скажімо так, приступив до виконання своїх обов'язків тільки в августі місяці. Поэтому я не могу вам сказать, почему в прошлом году не убиралось. В этом году такого не будет. Мы уберем все и своевременно. Для того, чтобы полностью очистить город, нам надо, я думаю, не менее будет месяца. И помощь нашего коллектива Чернобыльской станции «Арса». Потому что у нас более 2000 тонн высыпали бы пескосоляной смеси на дороге. Их надо будет убирать. У нас коллектив небольшой рабочих, порядка 7 человек. Поэтому мы своими силами вряд ли справимся. Тому нам потрібна буде допомога. Крім того, вже зроблено перевірку стану доріг для планування проведення першочергових робіт з ямкового ремонту, частину з яких успішно виконано. Ми вже почали ремонт проводити, ямочний ремонт наших дорог. Тобто ми за 3 дні закрили більше 50 квадратних метрів ямочного ремонту вже в цьому році. Тобто ми вже почали це працювати і працюємо нашим рециклером, який був приобретений нашою міською владою. І я думаю, що ми в цьому році такими же успехами, как и в прошлом году, закроем все ямы в городе. А какие улицы уже встигли? Вот мы школьный проезд перекрыли немножечко ямочного ремонта и героев Чернобыля. И в принципе у нас по каждой улице есть уже глубокие ямы, которые необходимо в первую очередь закрывать, потому что они создают проблему для наших водителей. Дякуємо колективу ДЕО за їх нелегку роботу та вітаємо з професійним святом колектив підприємства. Я от всей души поздравляю всех коммунальщиков нашего города. Желаю в первую очередь крепкого здоровья, успеха в работе и благополучия в каждой семье, каждого коммунальщика. Здоровья, здоровья, здоровья.